Курс масажу, заняття на конях, а також емоційне та фізичне відновлення для дітей, що приїхали до санаторію «Малятко» з Харківщини, підготували лікарі та вихователі установи. Працівники нашого закладу дуже щасливі, що маємо можливість прийняти дітей із регіону, який постраждав від військових дій, зокрема от Харківська область. Вчора заїхало до нас на реабілітацію 40 дітей віком від 9 до 14 років із Чугуївської громади Харківської області. Завдячуючи, там організували представники, керівники військової адміністрації. Головною метою, яку ставлять перед собою, покращити фізичний та емоційний стан дитини. Тому у санаторії намагаються створити умови комфортні для перебування молодих українців. Щоб вони себе тут почували комфортно, відчували увагу до себе, любов і увагу. З нагоди Дня захисту дітей для вихованців влаштували розважальну програму. Серед розваг, що пропонують – квести, естафети, активні ігри та майстер-клас з бойового гопака. Наш санаторій завжди присвячений дітям, але сьогоднішній день особливий. Підготували легеньку, напевно, так сказати можна, програму, де діти тільки розважаються, граються, мають гарні конкурси, розваги, квести, вечірній квест у них також буде. Я вважаю, що День захисту дітей повинні дорослі їм забезпечити весілля і гарний настрій. Конкурси з кульками, дістань собі їжу, тобто там задіяні руки, ноги, майже всі частини тіла для того, щоб якомога швидше виконати завдання певне. Близько 40 дітей, що протягом 2 тижнів будуть оздоровлюватися на базі санаторію, матимуть змогу пройти курс реабілітації, у який включено ряд процедур для розвитку моторики, фізичного та психологічного здоров'я. З хлопцями та дівчатами працюють реабілітологи та вчителі-вихователі. Насамперед, якщо говорити як фізичний терапевт, то я використовую фізичну терапію, як лікування фізичну культуру, кінезіотерапію, також лікувальний масаж. Переважно діти тут неврологічного профілю, це можуть бути з народженими вадами діти, це може бути травматичного профілю, тобто теж ортопедичного, діти з дитячим церебральним паралічем, якщо так говорити, діти після переломів, діти з розладами аутистичного спектру. Тут у нас є там дітки зазвичай заходять розуті, починається загальнорозвиваючі вправи на розминку, це на всі групи м'язів. Далі робимо різного роду вправи, як рухливі, так і робимо в ролі, якщо це є групові, то і робимо рухливі ігри. Якщо це є індивідуальні заняття, це залежно від нозології, це можуть бути активні, активно-пасивні, пасивні вправи. Це все індивідуально підбирається. Спочатку це завжди розмова йде з лікарем ФРМ, потім визначаємо індивідуальний план, проводимо обстеження дітей за допомогою шкал. Діти кажуть, що в захваті від природи та атмосфери навколо. Впевнені, що з користю проведуть наступні дні у Маляткові. Мені тут дуже подобається, тут так атмосферно, дуже. Ми поїдемо на екскурсії, гуляти будемо, веселітися, як. Тут дуже приємно зустрічали, приємні вважати та така атмосферна, все-таки. Приїхала у санаторій «Малятко». Мені дуже подобається тут. Дуже подобається наша кімната, з якими людьми я познайомилася. Сьогодні ми були на масажі, мені дуже сподобалося. Також ми, їли таку піну з киснем, вона дуже була солодка, з вкусом смачним. Зберегти дитинство для українських дітей – одне з головних завдань для дорослих сьогодні.